понеділок, вівторок були мітинги. Сьогодні ми за понеділок, за вівторок чогось добились. Сьогодні ми вирішили влаштувати такий флешмоб БДФУ, і я люблю БДФУ. Тому що ми хочемо показати всім, наскільки сильно ми любимо наш заклад, ми вже чогось добились від міської ради, від обласної державної адміністрації. І сьогодні ми хочемо просто, уже не важливо, чи буде щось, чи вже чогось не буде, ми любимо свій заклад, ми будемо його захищати, і ми готові боротися до кінця. Вставай,